коліна у снігу з лопатами у руках. Так розпочався ранок понеділка для мукачівців. Хтось прочищає прохід до свого будинку, хтось фактично відкопує своє авто. За ніч в місті виросли величезні кучугури. Деякі водії так і залишили свої авто на стоянках та вирішили на роботу йти пішки. Проснувся, як медведь з берлоги вилазиш, і карабкайся, як можна по снігу. Дуже погано виїхати, просто нереально. Бачите, йду пішки. Тобто ви не відкупалися? Ні, не відкупалися. Втім, снігоприбиральну техніку в місті звідка все ж можна побачити. Однак станом на 12-ту годину дня почищені лише кілька вулиць та тротуарів. Машини буксують, друзі по нещастю беруться допомагати. А от перехожі протоптують доріжки у снігу собі самі. Від Червоноармійської аж до сюди оця доріжка почищена. Самі жителі безпомічні, такі не знають, куди сніг убрати. Мукачівці нарікають на комунальників. Кажуть, снігоприбиральної техніки та людей в службі явно не вистачає. Не почищено ніхто не чистить. Нагадаємо, що згідно інформації на сайті ProZorro, де оприлюднюються усі державні закупівлі, є інформація стосовно закупівлі послуг з прибирання снігу на 9 200 000 гривень, але наразі торги відмінені. У 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць з міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 мільйонів 71 тисячу гривень. На прибирання снігу задіємо порядку 12 одиниць техніки і мобілізовано десь 150 чоловік. У зв'язку з ситуацією, що склалася по місту по причині сильного снігопаду, просимо власників двору, господарств та приватних підприємств посприяти в розчистці прилеглих територій. Машини заїжджають, грузнуті, не можуть виїхати. І автобус проїхав і навіть не став. Зараз так замело все, стільки снігу випало, ці комунальники, слухайте, вони не всі. Але все рівно не чистять, ніхто так, нічого не чистить. Ну, раніше цілу ніч бігали трактори туди-сюди, а тепер взагалі ні. Їх не видно і не чути. Десь там поїхав, один може проїхав, але... Однак є і такі, хто з позитивом ставиться до такої ситуації. Кажуть, дороги колись все одно почистять, а зараз варто просто насолоджуватись дивовижною сніжною зимою. Ну, десь чистять, десь ще не дочистили, тому от... Навчаємося ходити нормально. Снігу було багато, але ще рано, було красиво. Мені сподобалося. Дороги то вже таке.